Місяць тому в нашому місті відбулась непересічна подія – перший форум економічного розвитку Хмельницького. Організатори кажуть, йому передувала тривала підготовка, залучення інвесторів, розробка проєктів, організація заходу. Заступник міського голови розповідає, спонсорів мовити було важко, адже форум проводився вперше, і ніхто не був впевнений, що отримає з цього якусь користь. Досить важко було залучати спонсорів через те, що цей захід проходив вперше. Люди, в принципі, не знали, куди їм кладати гроші, чи вони отримують від того якийсь фідбек, зворотній ефект. Коштував форум немало, небагато – 500 тисяч гривень. 200 тисяч дали спонсори, а 300 – влада виділила з міського бюджету. То що ж маємо в результаті? Керівник дискусійної панелі «Креативна економіка» розповів, що після форуму вони створили так зване бізнес-ком'юніті – своєрідний чат, де люди обговорюють свої бачення та ідеї розвитку міста. Все те, що відбувалося, ці всі ініціативи, які місто нам показало, їх 10 наразі є, сформовано багато ідей від суспільства, відповідно. Ми це так само опрацьовуємо, аналізуємо, долучаємо підприємців. Керівник дискусійної панелі «Переробка агропродукції» похвалився, що після форуму двоє людей з Хмельниччини долучились до програми розбудови сімейних господарств. Ми одну із моделей показували, тобто це розвиток тепличних господарств не як тепличного комбінату, а як формат саме сімейного господарства. І кінцевою метою це є організації цих людей саме в програму кооперації, для того, щоб розуміти ті економічні вигоди, які ми отримуємо потім. Стосовно інших проєктів, поки що все на рівні роздумів та домовленостей. Попри все, представники оргкомітету переконані, форум пройшов вдало і мають надію, що такий захід відбуватиметься в Хмельницькому регулярно. Ми це зробили. І зробили ми це спільними зусиллями. Хмельницький сьогодні вже на карті України є не просто як центр обласний. Хмельницький сьогодні на карті України є як перлина Подільського краю, так як ми того заслуговуємо. Оцей перший крок, який ми зробили, він гарний, він чіткий і він потужний. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.